краще сказати, можливо, ви дізналися щось а ви ж не знаєте, що сказати. Можливо, ви дізналися щось дуже-дуже цікаве за ті 40 хвилин, чого ви, можливо, навіть не уявляли, що таке існує. Можемо називати принаймні своє ім'я і прізвище? Перед тим, як казати. Дуже дякую, Олег Гришин, Донецьк. Ви знаєте, дійсно дізнався таку річ, про яку ніколи не думав. У нас з'ясувалося, що коли почалася Горбачовщина, коли почалася перебудова, то на Закарпатті вирубали повністю виноградники, і з того почалися демонстрації, і фактично з того почався громадський рух в Україні. Це так до цього дійшли жартома. Але коли ми до цього дійшли, нам самим стало трошки страшно. А якщо серйозно, ми подивилися, що дуже багато з тих, хто тут присутній на початках 80-ті, початок 90-х років, вони все-таки якось були задіяні у так званих громадських організаціях, у радянських. Там вони зрозуміли, що вони вже не будуть байдужими, і куди вони підуть, це вже як життя виведуть, але вони не будуть байдужими. У 91-му, 2000-му році, завдяки обмінам, неформальному навчанні, у нас з'явилося друге бачення того, як це може відбуватися, не тільки отак от стройними рядами комунізму. Ну і фактично з 2001-го по цей час плодів ще немає, але перші пагани, перші квіточки, всі ми становимося фахівцями у цій царині, професіоналами, які професійно займаються в першу чергу громадянським рухом, розвитком громадянського суспільства. Дякую. Це серйозна річ, дякую. Дякую. Хто ще хоче поділитися своїми враженнями? Добрий день, Подільський центр прав людини Вінниця. В нашій групі є представники з різних регіонів, з Криму, з Марганця, з Дніпропетровська, з Кіровограда, з Горлівки. І аналізуючи досвід кожного, ми виявили, що незалежно від регіону, ситуація прояву громадської активності, бажання і можливість реалізувати себе лідером була дуже подібна в тих самих історичних часових рамках по всій Україні, у всіх регіонах. Це настільки для мене було відкриттям, що Україна в цьому відношенні настільки подібна, що я хотів цим поділитися. Дякую. Чи хтось ще хоче поділитися враженням?